Игорь Кабаненко, вот вас за что уволили? Взагалі-то ситуація була, я після повернення з парламентської асамблеї НАТО, мене туди Генсек запросив в якості спікера, я прибув, знав, що я звільнений вже, і прийшли представники кадрового органу, принесли мені трудову книжку, принесли мені виписку з наказу, принесли там якийсь розрахунок по коштам, все. Тобто ніяких запитань ніхто не задавав, ніяких розслідувань. Ніхто нічого не проводив. Взагалі тут казали про... Ви Януковичу чим-то допомагали? Ви знаєте, я один в Україні, єдиний, хто люстрований двічі. Перший раз я був люстрований при Януковичі, а зараз другий раз я люстрований. Тобто, от така ситуація. Янукович вас яким образом люстрував? Не зрозумів. Яким образом при Януковичі люстрували? Тоді, по-перше, ситуація розгорталась таким чином, що всі, хто має західну освіту і займає ключові посади, їх отодвігали від відповідальності, від відповідних дій, в тому числі ті, які повинні робитися. І були досить такі жорсткі дискусії стосовно співробітництва з НАТО, і закриті були проекти, які, до яких я і ті люди, які зі мною працювали, прикладали зусилля. Ну і, звичайно, такою точкою гравітації, центром гравітації стала подія в Криму, які відбулися в серпні минулого року з розвідувальним обладнанням Російської Федерації. Після цього всі ці події були запущені, і я був звільнений.